я і чоловік журналісти, і ми не могли чесно повірити в те, що казали війна, да, буде. Тому що логікою мене запитували, ти вірила? Та не вірила, ні сумки не складали, ми абсолютно не були готові. Хоча, дійсно, аеропорт поруч, могли б бути якісь підозри, що щось може статися. Хоча попередження були постійно, тому що поруч біля нас мешкає родина американця, він одружився на українці, він військовий американець, вже на пенсії, десь, напевно, з грудня місяця йому постійно посольство надсилало інформацію про те, що виїжджає, буде війна, виїжджає, буде війна. Він успішно спілкувався з нами, каже, та ні, цього не буде, це неможливо, це нереально. Можна сказати, ми його відговорили, він залишився, і 24 число ми зустрічали разом вже. Ми почули 24 числа перші вибухи, так як всі, але я повторююся ще раз, що я думала якісь провокації. Не може бути цього всього, не може бути. Але чоловік каже, склади на всякий випадок сумку, я якісь дуже елементарні речі склала. І десь 8 година ранку ми побачили відразу будинок, поле, взлітка. Ми побачили, що літає якийсь вертоліт. Ми подумали, напевно, наші прилетіли для того, щоб якось контролювати територію. Чоловік виходить на поле і по ньому починають стріляти. Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. А вони його не зачепили? Ні, крім нього вийшли ще інші люди, і вони почали стріляти. Вони нікого не поранили на початку. Але потім і будинок не пошкодили, але потім першого-другого дня всі будинки, які були біля аеропорту поруч, ракетами вони познищували. Якщо вам цікаво, можемо поїхати туди і подивитися. Ось. Коли ми вже зрозуміли, що щось тут абсолютно не те, коли почалися постріли, чоловік швидко прибіг додому, забирає мене і ми спускаємося в підвал, в погріб. Тільки ми спустилися в погріб і ми сидимо, страшенний гул. Страшенний гул, ми розуміємо, що літає вертольот, таке враження, що він просто над нашим подвір'ям летить. І це настільки страшно, тому що ти не розумієш чому. Так? Тобто, я запитую, що відбувається, чому він над нами літає. І чоловік такий сидить, каже, я не знаю, я не розумію, я не знаю. Тобто, будучи там, коли вже почалися обстріли, ми не могли збагнути, що, в принципі, це може бути. І вже потім ми зрозуміли, чому нам було відчуття, що це над нами літали. Насправді, це через наш будинок проходила ось ця траса, де летіли 38 вертольотів прилітали, і таке відчуття, що це один над нами. Від нас по прямій до того складу, де знаходиться Мрія, до 2 кілометрів. І коли ми через, я не знаю по часу, скільки часу пройшло, коли ми піднялися, ми побачили, як вже в аеропорту взриви і самий склад горить і димить. А як ви потім звідти втекли? Ще скажу, що ми зрозуміли, що це російські вертольоти. Коли вже прийшов американець, до нас приєднався з родиною, він в цей час встиг достати фотоапарат, і вони настільки низько летіли, що можна було сфотографувати і подивитися. І там чітко було написано, що це Росія. Ми виїхали практично перед тим, як зайшли до нас, ми 24 числа виїхали перед тим, як зайшли вже російські танки, тому що в Бучу вони заїхали на день, на 2 пізніше, а до нас в село вони заїхали того ж дня, 24 числа, в 10:30 вони вже були в селі. Ми фактично, нас роз'єднало з ними, напевно, півгодини. І те, що виїхали, це просто було диво,
бо чоловік не міг наважитися, оскільки прийшли до нас сусіди, і вони не могли сісти за кермо виїжджати, тому що в жінки піднявся тиск, американець за кермо просто нереально, щоб він сів вночі. Чоловік не міг вирішити брати на себе відповідальність. Виїжджаємо чи не виїжджаємо, виїжджаємо чи не виїжджаємо. Я уточню, це ввечері ви виїжджали, так? Ми виїжджали ввечері, це вже було десь близько 10-ї години вечора. На чому ми зупинилися? Зупинились на тому, як... Як ми виїздили, Так. і чому вирішили їхати? Ми були впевнені, що це трішки і повинні наші хлопці їх якби зупинити і вигнати. Ми дуже на це сподівалися. Година, друга, третя, страшенні, ми розуміємо, йдуть бої в Гостомелі. І коли ми зрозуміли, що вже висадився десант, почитали і в новинах, і почули, що дуже сильні інтенсивність боїв збільшується. Вийшли чоловік із цим сусідом, військовим американцем, вийшли на задній двір, тому що він розумів, от американець, він розумів, з чого стріляють. Він якби це все якби коментував. І тут їх в тепловізор висікають, починають стріляти по них. Бо інтенсивність продовжується. Ми читаємо, що будуть заходити наші хлопці. І тоді вперше стало питання, а що робити? Залишатися тут? Чи дійсно думати виїжджати? І не було рішення, тому що ми розуміли, висадилася десантура, і по дорозі нас просто можуть розстріляти. Безпечніше чи в погребі сидіти, чекати, чи дійсно виїжджати. Нас підштовхнули просто наші родичі, куми наші, друзі наші, які тут під Київщиною знаходяться. Вони кажуть, виїжджайте терміново, виїжджайте терміново. Але дійсно, хто вплинув на те, що ми виїхали, це ось цей сусідський маленький хлопчик. Поки ми з чоловіком піднялися в будинок, ми йдемо і бачимо, він вже піднімається з рюкзачком. І ми так з чоловіком переглянулися. Це, напевно, знак. І ми за хвилину сідаємо в одну машину, залишаємо собак, тому що однією машиною ми виїжджали, ми не могли виїхати там 2 чи 3 машинами. Залишаємо собак, забираємо сусідів і за хвилину виїжджаємо з дому. Перепрошую, перепитаю, що хлопчик піднімав? Рюкзачок, рюкзак з погріба, він вийшов з рюкзаком. І ми зрозуміли, що це знак, що якоїсь іншої потрібно. родини хлопчик, так? Ні, це от сусідський хлопчик, син американця, Окей. якого він всиновив. Тобто він одружився на українці, а в неї хлопчик-син. В нього трошки проблеми з здоров'ям є, тому що якраз перед цим йому місяць до того зробили операцію. Він і аутист, і операцію на голові йому робили. Тому тут важливо теж, якби було і малого вивезти, щоб це не було плюс американець. Ми розуміли, що капець буде, якщо американець просто тут залишиться. Тобто, якби він не вийшов з тим рюкзаком наверх, ми б, напевно, і залишилися. Такий досить шокуючий досвід. І, певно, ж ніколи нічого такого подібного у вас не було. And later heard that you must have also heard that how the situation going on І the пізніше, ж, мабуть, більш детально вже дізналися, як там ситуація відбувалася далі, після того, як ви звідти жили. Тобто, що там відбувалося далі в аеропорту і навколо. Насправді зв'язок був дуже поганий, залишилася сусідка, яка була, вона не виїхала, і ми виїжджали, ми її не мали куди її взяти, і ми не подумали за нею, тому що це просто секунда, все, ти виїжджаєш. І потім ми зізвонювалися час від часу з цією сусідкою. Вона праворуч біля нас жила, але на час, коли ця ситуація була, вона перейшла до сусідів, які були навпроти, і вони бачили наш будинок, бачили, яка ситуація, що в нас відбувається, і час від часу нам це все розповідали. Страшно було дзвонити їй. Саме страшно було, тому що ми ж поїхали, ми думали, через день-два повернемося, щоб забрати собак, або в принципі повернемося. І тут проходить день-два, ми тут біля Києва залишились. До речі, ми поїхали до наших знайомих, які під Києвом, але знаходяться вони між Жулянами і між 2 аеропортами – Жуляни і Васильків. І там, ви ж знаєте, теж 2 дні, що відбувалися. І ми зрозуміли, що теж пишуть, висаджуються Віта Поштова, дійшли тоді, Раша, по-моєму, дійшла до Берестейської.
І були жахливі обстріли вночі, і ми на ранок через 2 дні їдемо на захід України, вискакуємо ці всі обстріли. Ну, але нас дуже гнітило те, що ми залишили собак. Ну, це... Ти їдеш, і це, знаєте, це якась як зрада. Да? Ти залишаєш тварин і ти нічого не можеш зробити. Ти просто не можеш повернутися додому. І це саме більше гложило, бо залишити тварин, які були твоїми друзями, і кожен раз там читаєш десь в чаті, на Ярослава Мудрого вбили овчарку, все, думаю. Because they didn't think about try to take her with them. They even like it was really quick decision, like you know, one second and then they go. Дякую. And after they left, they tried to contact to her, to talk to her, to get some information what is going on, but coverage. У нас 2 собак, овчарка і ще одна собака дворняжка і кіт. От так, залишилися. І час від часу, я кажу, зізвонюєшся з сусідкою, запитуєш, як там, вона розповідає. Сьогодні вас заходили 10. Це до нас двічі заходили орки. Перший раз заходили 10 з автоматами, там все повибивали. Але ваш Рекс бігає. Рекс – це овчарка. А Ейви, дівчинка, не видно. І 30-го числа ще раз заходили, 15-го. Вони там 1,5 години повністю перевернули будинок, все, що можна було, перевернули. І я думала, що ми з Ейвою попрощалися відразу, подумали, що вона від вибухів просто загинула. Ось, за Рексами думали, що його другий раз, коли заходили, вбили, тому що написали, що по сусідству вбили собаку. Але наша історія з хорошим закінченням. Собаки виявилися живі, тому що коли сусідка пішла шукати Ейву, як вже орки вийшли, вона ходила по дворі і Ейва гукала і почула, каже, я чую, як з погріба хтось підіймається. І вона зазирає, звідти вийшла собака. Вона 40 днів просиділа, вона сама в погрібі їла сиру картоплю. А Рекса де знайшли? Рекс, як розповідала сусідка вже потім, ну, це ж вони виходили 30-го числа, вони 30-го числа дуже швидко спішили, завантажували по будинках все, що можна, виносили, витягували. І я дуже довго чекала на звістку, як там, ну, дійсно з тваринами, і потім ввечері мені пишуть, він вас чекає. Ага. Я думаю, боже, як? І потім розповідає сусідка, каже, що я весь час спостерігала, він був за технічними приміщеннями, і він жодного разу не гавкнув на них. Ні як перший раз ті заходили, ні другий, хоча він навчений, він ходив в школу, він овчарка, яка захисник двору. Я не знаю, що в нього спрацювало, в нього щось переключилося, і він просто стояв тихо, він дозволив їм, ну він, напевно, розумів, що просто вони його б'ють. Але що саме цікаво, далі яка цікава ситуація, коли орки вийшли, тут же ж пішли з будинків мародери. Вийшла Ейва з погрібу, включився Рекс. І ми приїхали 6 квітня. За 6 днів вони територію нашу захищали. Тобто вони нікого не пустили за цих 6 днів, поки ми не приїхали. І це було так дивно. Дивно і це, що вони вижили, що вони захищали потім територію. І що цікаво, потім сусіди розповідали, в нас дуже довго, поки сусід не закрив ворота, орки заїжджали танком, ворота були на всю відкриті, собаки нікуди не пішли. Каже, дуже зворушлива історія про те, що собаки захищали дім і, в принципі, що вони вижили взагалі про це все. Питає уточнити, як довго, виходить, у вас не було з моменту, як ви поїхали, коли повернулися? Ми виїхали 24 числа і повернулися 6 квітня. Тобто 40 днів рівно у нас не було. Я коли порахувала, в мене аж просто 40 днів. Це для
православних така символічна дата. І дійсно 40 днів ми повернулися сюди. Ще не запускали, тому що в нас же ж території якраз Блиставиця, Гостомель дуже було заміновано сильно все і не пускали людей. Ми приїхали з волонтерами, теж везли волонтерську допомогу сюди, і таким чином ми змогли заїхати. І 20 днів, я вам скажу, що чоловік з братом, тому що не було саперів, щоб запросити, щоб перевірили будинок. І вони перевіряли подвір'я, будинок, 20 днів зайняло. Чоловік взяв знайомих металошукач і обходили повністю все подвір'я. Ну, в нас нічого не було. На диво, в нас залишилися навіть машини, вони їх не замінували. Тобто в цьому плані нам, можна сказати, пощастило, але 20 днів, да, довелося це все перевіряти. Ні електрики тоді не було, нічого, але на диво орки навіть не забрали наш генератор, і ми могли бути зі світлом цих 20 днів. Я кажу, що дуже багато пощастило в такі дуже жахливі часи, можна сказати. А каже, що виходить до того, як остаточно можна було сказати, що ви повернулися додому. Виходить, пройшло такі 60 днів, бо ще 20 днів на ці всі обшуки, ну, щоб виявити, що немає нічого де заміновано. Типу, виходить, майже як 2 місяці пройшло, якщо порахувати Ну, ми в жили цілому. на тій території, ми жили в будинку, просто потихеньку обслідували. Я вам більше того скажу, за нами ж, за городами відразу поле, де вся стрілянина була. І попри те, що прийшли сапери, ми все одно дуже страшно ходити в поле. Собаки хочуть піти погуляти, але дуже страшно. Тому що, до речі, Наталя, у нас тут проводили суботник, діти ж бігають, але в полі знайшла величезний снаряд. На її фото можу показати. Ще один Покаже, Наталя покаже фото, там просто чоловік дивився і каже, не дай Бог би зацепили, да, десь, тому що прибирали. Наталя каже, я думала, що це великий якийсь термос, державець. Зацепили би і там на 200 метрів просто все знесло, тому що дуже великий снаряд був. А як ця історія ще пов'язана з кав'ярнею, я вам скажу, тому що я кажу, що собаки стали символом теж нашої кав'ярні. В нас же на території будинку знаходиться технічне приміщення, склад, де ми зберігали горіхи і ці всі речі, і цех. Якщо б собаки не захистили територію, мародери б винесли б повністю все. Орки позабирали дуже багато продуктів, але крупи і багато що не забрали. До речі, я кажу, що забрали какао терте, вони думали, що це шоколад, а це взагалі гірка річ. Вони думали, що це ось в пляшках стоїть сік, як там внизу, пляшка як винна. Вони думали, що це алкоголь. Вони там на місці пляшки валялися, пили сік, а він схожий дійсно на вино, але алкоголю там немає, забрали такі речі. Гриби позабрали, дуже багато продуктів. Ну і шукали вони кошти, весь був будинок перевернутий. Що саме мені, я кожен раз кажу, наскільки от говорять про те, що люди цинічні, вони забрали і сережки мої, хоча в мене прості сережки, і обручки з нас з чоловіком. Це були золоті обручки, вони золото забирали. Ну, от ці речі просто говорять, наскільки люди не мають нічого живого і наскільки вони безсердечні. Нормальна людина змогла б забрати чиїсь обручки? Мені здається, що ні. Ну, а якщо вже говорити про кав'ярню саму, то ми, напевно, одні з перших, хто в Бучі запустився, відкрилися. Хоча, коли це все було, я думала, я без будинку, без кав'ярні, без нічого абсолютно. Тому що тут, коли авіація летіла, настільки сильний був вибух, що повибивали двері, вікна. Але за рахунок того, що в нас жалюзі закриваються, то все залишилося якби тут на місці. І я пам'ятаю, як ми перед Пасхою, в квітні місяці, приїхали з чоловіком сюди, це минулого року, поприбирати трішки. І в нас відкрито, і заходить одна людина, каже, а ви каву робите? Я кажу, ну, ми взагалі-то не працюємо, і в мене не було надії, що ми будемо працювати. Я кажу, ви хочете каву? Він каже, да, дуже хочу.
А в нас було молоко довготривалого зберігання. Якраз ми перед цим закупили. Кава є, молоко. Добре, кажу, я тоді вам зроблю. І він п'є, Боже, це перша кава після початку війни. І я так передивилась, і ще люди зайшли. І розумієте, і я кажу весь час, що запустили кав'ярню, друге народження, напевно, самі люди, тому що вони приходили і казали, що Боже, це наша перша кава, це наша перша. І вони сідали тут, обіймалися, хто не бачив, розповідали свої історії. І потихеньку я зрозуміла, що ми маємо бути. Ми маємо далі бути. Але знаєте, що саме страшно, коли ти приїжджаєш сюди, місто активне, раніше було, а тут ти стоїш там на балконі, і настільки гробова тишина, і не чути, як машина проїде. Десь раз на 5 хвилин проїжджає одна машина. В квітні місяці хтось дуже трошечки заїжджав, але багато ще людей приходили і звідси виїжджали. То був такий період. Людей було мало, але ми зрозуміли, ми після Пасхи, напевно, це коли там кінець квітня, початок травня, ми вже повністю відкрилися і заходили сюди дійсно люди і розповідали свої історії. Це було таке для них місце попити першу каву і поділитися, і зустрітися. Ви знаєте, недавно мені зізналися місцеві, які приїхали, каже, Боже, коли ми дізналися там в Фейсбуці, Інстаграмі, що ви працюєте, це так радісно було. Каже, я просила, бо каже, я була на Західній Україні, просила, каже, свою знайому, щоб вона фотографувала мені вітрину і присилала. Це, каже, був для мене знак такий, що життя в Бучі якби повертається. Це ваша знайома, так? Ні, просто приходять просто сюди, ми з люди. усіма товаришуємо, далі розповідали. Дійсно, тут кави не було де попити, а людям хотілося того нормального життя, а його не було нормального життя. І дійсно це місце стало таким якби символічним, де люди зустрічалися і поверталися до чогось старого. Виходить, що це місце, можна сказати, є тепер певним символом того, як місто повертається до норми, що можна, так би мовити, провести цю паралель, що тільки кав'ярні відкрились, люди починають повертатись до життя, і це як знак такий. Ну, зараз вже багато працює закладів, і нові заклади відкриваються і в Бучі, і в Ірпіні, але дійсно ми були одні з перших. Хоча я кажу, парадоксально, я коли сиділа там на заході країни, я думаю, все, закриваюсь, нічого не буде абсолютно. І люди мене повернули. Можна сказати, що я більше зараз журналістики впала в процес кав'ярні сюди. Вже наразі є рік, коли пройшло з того часу, як звільнили всі ці територію, особливо ці Буча, Ірпінь і навколишні міста і села. Як вам здається, повертається до життя все це, тут місцеві, ці ком'юніті, наскільки зараз це успішно відбувається, які в майбутньому є перспективи до того, що все повернеться до того, як було раніше? Люди трішки повертаються. Мені здається, що квітень, травень місяць буде більше активніший рух. Дуже важкий був період в листопаді місяці, тому що ви знаєте, напевно, які були обстріли Росією нашої інфраструктури. І дуже важка була ситуація з електрикою. Тут спальний район, і, напевно, тиждень саме і в цьому районі не було електрики. Електрика пов'язана з водою. Дуже багато людей. Ті, хто приїхав вже, вони знову повиїздили. Ми працювали за рахунок акумуляторів спеціальних, і генератор в нас був. Але дуже велика кількість людей виїхала. І це відчувалося по Бучі дуже сильно. Наступна хвиля виїзду людей була ближче знову до річниці, до 24 числа. Теж знову повиїжджали люди, це теж відчувалося. Ти їдеш по Бучі, так тихо, ти не розумієш, де люди, що відбувається, а в людей трагедія, в людей внутрішній біль, внутрішня травма. І більше того, вони не приїхали після 24-го, тому що в кожного своє 24 число. Хто тут був в окупації, так якось Наталя, до березня місяця, хтось довше сидів. Для них 24 тягнулося весь березень. І от, напевно, тільки ось зараз, останній тиждень, коли пішло сонечко, люди потрішки повертаються.
Але я думаю, що за місяць, за два людей буде більше. У нас Буча ще, можна сказати, хоч тут і тихо, але дуже багато переселенців ще зі Сходу. Тому, якби тут ще видно людей. Але по моїх відчуттях людей відсотків 30-40 місцевих точно ще не повернулося, якщо не більше. Ірпінь дуже сильно постраждав по майну, ви бачили, да, як там побомблено, а Буча дуже сильно постраждала, люди постраждали. Да. Тут, звичайно, були розрушені будинки, але порівняно з Ірпенем тут менше, але тут дуже постраждали люди. І це шрам, напевно, назавжди, який залишиться в Бучі. І, напевно, лютий, березень – це назавжди залишиться ось цією такою раною, яка кровоточить. І вона завжди буде боліти людей. Але я вірю, що тут буде теж радість, тому що не може зло перемогти. По-іншому я не можу назвати Росію, не може. І Україна має це все закінчити. Мені подобається, ми вже не раз розмовляли з знайомими, ця критична ситуація дала дуже сильний нам внутрішній якийсь переворот, внутрішні зміни в кожній, напевно, людині, переосмислення дуже багато речей. За це можна подякувати, за цей стрес, за ці нові думки, за ці нові відкриття, в кожного свої. Ось, і ця ситуація, хоч вона дуже важка, але вона змінила людей. Я бачу в людях інші цінності зараз. Це дуже приємно. Я бачу більше радості, попри біль. І це дуже приємно. І я думаю, що ця радість із перемогою ще більше додасться. По-іншому не може бути. Каже, зло буде переможене людьми за допомогою Cake and Joy. Гарно звучить, але ми настільки маленькі в цьому всьому. Ми тільки думки можемо слати, яким чином. Я маю на увазі всесвіт хороший. Спасибі нашим хлопцям, які роблять неймовірні речі. Ми можемо тільки бути тут, щось мізер робити, а кожного дня розумієш, що завдяки тому, що ти можеш попити кави, поспілкуватися, це завдяки тому, що наші хлопці віддають життя і там захищають. Thank you for sharing your experience and story. Дякую вам, що ви поширюєте цю інформацію, тому що ми мусимо про це розповідати світу, завдяки тому, що є технології, люди можуть дізнатися, що насправді відбувається, дізнатися про їх біль, допомогти, тому що неодноразово згадували ситуацію і голод, який влаштувала Росія, але ми не могли нічого зробити тоді, тому що все було замкнено, ми не могли світу говорити про це. І це ці знущання, які йдуть вже не одне століття, їх просто мусово зупинити. Я чому про це говорю? Тому що в мене в моєму роду і одна бабуся постраждала від голоду, інша бабуся, її Росія вивозила з заходу України, вивозили на Кавказ. Вона прожила там, напевно, десь 10 років. Вона розповідала, як Росія палила їхні будинки. І це не зараз було, це вже було багато років назад. Тому дійсно спасибі вам, що ви можете це розказати, і всі разом ми можемо якось скооперуватися і дійсно зупинити це зло. Якщо ви не бачили фільм про Голодомор, я знаю, що є фільм, не можу згадати назву, я можу подивитись. Дуже раджу, щоб ви подивилися. Це навіть фільм не про якісь там страшні моменти, да, хоча вони дуже коротко показані, а про брехню. І взагалі ця вся історія Росія-Україна, це дійсно будується на брехні. Тобто це в нас війна проти брехні. Да? Те, що ми маємо якби зупинити зараз всі. Мені хочеться просто побажати українцям, щоб вони ні на секундочку не втрачали віри. Тому що все важко відбувається, але мені
мені здається, ота віра, вона дуже сильна і вона, напевно, додає і силу зрозуміло, і хлопцям нашим, і щось, я не знаю, в всесвіті вона 100% змінює, тому мені би дуже хотілося, щоб кожен з нас, українців, дійсно щиро вірив в те, що скоро це все зупиниться і справді ми зможемо вільно дихати, творити без страху, саме головне. Він обожає горіхи. І сусідка йому кидала горіхи, відро викинула, отаких, які ці ростуть. І він собі за рахунок цього вижив. Він їх їв. Молодець. Так, молодець. Чула про нього? На машині поїхати, мабуть, До речі, отам ми стелажі звільнили повністю, і там спали, малий спати мав. І оце ж Ейва там спала. Все, можна давати? Ми не беремо. Ми навіть паспорти забрали. Паспорта. Паспорти навіть забрали, документи. Так, і вони тут... Ну, вони всі... Так, це вони все поламували. Це що це? Like this. То, що вони Саня. Якщо вам ще якісь історії потрібно, я можу перетелефонувати, запитати когось. Мурніки просто не любить. Рекс! Що ти робиш? Я не зніму тобі. Аж гуляє, треба сидіти, лежати, сидіти, стояти, сидіти. Підсунь дупу. Дупу підсунь. Підсунь дупу, Рекс. Ей! Підсовуй дупу, давай. Дупу підсунь, ти чуєш? Підсунь дупу. Рекс. Красиво. Підсунь ще. Давай. Давай, не хочеш. Сідай, сидіти. Давай, поруч. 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 Треба бачити Ейву. Давай. Лежати. Лежати. Сидіти. Рекс. Ейва гуляє, все. Ні, як мінімум просто, що поки вона не бігає поруч, він починає на нас реагувати. Як тільки бачить, що вона десь бігає, то він хоча б на неї відволікається. Там далі туди. А, будь Ось як він її бачить, йому спокійніше стає. Де, покажи свою мордочку хитро. Де?
сюди. Заїхали. Він виходить такий, типу, до речі, корейці не їдять собак. Дуже приємно було.